На коронавірус захворів секретар міськради Кропивницького Андрій Табалов. Про хворобу чиновника за місцем роботи повідомили з лабораторного центру. Приміщення одразу продезінфікували та склали перелік контактних осіб. У перших трьох десятків колег секретаря ковіду не виявили, чиновники продовжують працювати. Зразки ще двох десятків контактних осіб наразі на дослідженні. Це вже четвертий випадок коронавірусу у Кропивницькій міськраді за період пандемії. Все працює в штатному режимі. Всі ті, які пройшли тести, в тому числі я, і в кого тести негативні, всі працюють, тому що є така необхідність. Ви бачите, скільки у нас відвідувачів, ми не можемо закрити. Але ті, які безпосередньо контактували, він нам їх перерахував. Вони також пройшли тести. Сьогодні також в кінці дня повинні бути результати цих тестів. І ми до них звернулись, щоб вони поки що побули на самоізоляції. Питання подальшої роботи Староосоцького дитячого протитуберкульозного санаторію в Олександрівському районі знову вивчатиме комісія. Про це заявив очільник департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації Олег Рибальченко на зборах колективу. Сьогодні працівники санаторію планували вкотре пікетувати обласну адміністрацію, однак їх запевнили, що вислухають на території закладу. Гендиректор санаторію Надія Левченко повідомила, попри скорочення персоналу, грошей залишилося до кінця місяця. Посадовці тим часом наполягають, заклад має обґрунтувати своє існування. Більше інформації про зустріч у завтрашньому випуску новин. Заставу в 10 мільйонів гривень за екс-голову Кіровоградської ОДА Андрія Балоня, якого підозрюють в отриманні хабара в особливо великому розмірі, станом на сьогодні ще ніхто не вніс. Натомість на рахунок Вищого антикорупційного суду надійшли більш як 5 мільйонів гривень застави за посібника Балоня, керівника патронатної служби облдержадміністрації Сергія Шевченка. Тиждень тому обох затримали за хабар у 250 тисяч гривень. СБУ і НАБУ одночасно провели обшуки в облдержадміністрації та будинку обох посадовців. Екс-голови ОДА виявили майже 14 мільйонів гривень. До Вищого антикорупційного суду внесено заставу за одного з підозрюваних, який є керівником одного з відділів Кіровоградської ОДА. Сума застави становить 5 мільйонів 60 тисяч 500 гривень. Судимість уже за перше порушення. В Україні в рази зросли штрафи і відповідальність для п'яних водіїв. Тепер кермування на підпитку кваліфікуватиметься як кримінальний злочин, а не як адміністративне порушення, що було досі. Тепер водія зможуть визнати винним за кермування на підпитку і в тому випадку, якщо він допустив за кермо іншу нетверезу особу, відмовився пройти медичний огляд на визначення стану сп'яніння, а також якщо вживав алкоголь після зупинки поліції або після ДТП до медичного огляду. Крім того, якщо раніше штрафи для п'яних водіїв стартували від 10 200 гривень, то тепер, якщо водій уперше сів за кермо п'яним, від 17 до 34 тисяч гривень. Якщо повторно порушив закон, штраф до 51 тисячі гривень з позбавленням права керувати транспортним засобом від 2 до 3 років. Посвідчення водія забиратимуть навіть після першого правопорушення. До цих законодавчих змін патрульні поліцейські у разі виявлення водія ознак сп'яніння самостійно проводили його перевірку за допомогою приладу Драгер або ж направляли на огляд до спеціалізованого медичного закладу. Зараз, якщо патрульні вважають, що водій перебуває у стані сп'яніння, викликають слідчо-оперативну групу, яка надалі займається цією справою. Їхав у Тулу, а мало не опинився у Жешові. Кропивничанин придбав на автовокзалі в обласному центрі квиток, щоб доїхати з Кропивницького в російське місто. Втім, під час поїздки автобус змінив напрямок руху на Польщу. Кропивничанина про це ніхто не попередив. Чоловік зійшов із автобуса у Житомирській області та самостійно дістався Києва, аби сісти на потрібний рейс. А коли повернувся з Тули в Кропивницьке, написав заяву у Держпродспоживслужбу і перевізник повернув чоловікові 905 гривень 47 копійок за квиток. Як з'ясувалось пізніше, на одній з зупинок чоловікові треба було вийти і пересісти до іншого автобусу. Але оскільки його про це не попередили, відповідно, він цього не зробив і не зміг дістатися вчасно до місця свого призначення. Із пом'якшенням карантинних обмежень жителі Кропивницького все більше ігнорують заходи захисту. На літніх терасах у кафе практично яблуку ніде впасти. Попри чіткі вимоги дистанціонування, все частіше виникають конфлікти у громадському транспорті. Через спеку пасажири не хочуть вдягати маски. Доки ж ви будете рабами, ідіоти? Тисячу літ показано, що раби замотані. Тисячу літ назад, щоб не дихали на своїх хазяїв. Ось зараз вони придумали те ж саме. Надіньте і падайте.
Маска ця не то, що не спасає, а наоборот діляє слово. Легким каналь, то що почитала, то придумано. Все придумано, да, не лечення. Втім, ще одна загроза масового скупчення людей – водойми. Зона відпочинку в Катеринівці Кропивницького району – нині одне з найпопулярніших місць. В останні вихідні туди з'їхалося від 1,5 до 2 тисяч людей. У будній день відпочивальників там у 10 менше. Кажуть, карантинні обмеження не для них. Коронавірусу не бояться. Чи не боїтесь взагалі від коронавірусу? Та ні, взагалі. Друзі, якби сказали, що хороше, можна з'їздити. Виїхав покупатися. Кіровоградщина – одна з небагатьох областей, де немає різкого приросту хворих на COVID-19. Проте це не означає, що можна нехтувати карантинними обмеженнями, констатує головний санітарний лікар області. Відтак закликає жителів не нехтувати рекомендаціями фахівців. Якщо людина, де б вона не відпочивала, якщо вона контактує і не дотримується правил безпеки, правил захисту, не носіння засобів індивідуального захисту і контактує із підозрілим випадком, а кожна людина може, ми можемо вважати потенційно небезпечною або носій, або легка форма коронавірусної інфекції. І завезення з інших регіонів коронавірусної інфекції – це також є можливим для нашої області. Життя без коронавірусу сьогодні залежить від кожного з нас. Цього тижня Кабмін попередив українців про загрозу другої хвилі спалаху коронавірусу. Урядовці нагадали, що адаптивний карантин – це не скасування обмежувальних заходів. Аби стимулювати українців дотримуватися вимог, посадовці підготували зміни до законодавства і розглядають можливість накладати штрафи за порушення маскового режиму. Суми варіюватимуться від 150 до 5 тисяч гривень. Анна Гончаренко, Артур Переханян, телевізійні новини CBN. Футбольну команду ветеранів АТО створять у Кропивницькому. Готуватимуть футболістів до участі в чемпіонаті України. Той запланований на вересень цього року. Бійців запрошують активніше долучатися. М'ячі для тренувань майбутній команді вже передав голова обласної асоціації футболу Віктор Безсмертний. Ми, з свого боку, готові підтримувати обласну асоціацію. Підтримували, підтримуємо і будемо підтримувати. І героїв АТО, і ветеранів воїнів АТО. Дякуємо також Українській асоціації, яка всіляко надає допомогу. Великого успіху нашим ветеранам і хай їх береже Бог. Близько сотні жителів Кіровоградщини долучилися до акції на підтримку 5-го президента України Петра Порошенка під Печерським судом у столиці. 1 липня екс-очільнику держави суд мав обрати запобіжний захід у справі про призначення в 2018 році першого заступника керівника Служби зовнішньої розвідки Сергія Симочка. У «Європейській солідарності» називають її політичною розправою з боку чинної влади. Представляли Кіровоградщину понад 100 осіб. Це мешканці всіх регіонів нашої області, від Гайворонщини до Світловодщини, оскільки і ті, хто поїхали, і ті, хто залишився тут. Нам всім болить те, що зараз відбувається в Україні. Коли справи і звинувачення п'ятому президенту Петру Порошенку, які ставить нинішня влада, це практично спроба демонтувати всі ті досягнення минулих років. Перед початком засідання суду Петро Порошенко заявив, переслідування за діяльність спрямовано на зміцнення обороноздатності держави та захист України від російської агресії. Це реалізація кремлівського сценарію. Ми їм точно не здамо Україну. Їх план був віддати 5-й колоні Кремля в оренду правоохоронні органи, прокуратуру, силовиків. І в такий спосіб знищити Україну. Ми сьогодні не лише для того, щоб відстояти Петра Порошенка. Він просто символ тої несправедливості, того свавілля, яке сьогодні чиниться проти всіх українських патріотів. Загалом участь в акції взяло близько 10 тисяч українців. Печерський суд Києва так і не зміг обрати запобіжний захід Петру Порошенку. Прокурор вимагав зобов'язати лідера Європейської солідарності з'являтися на виклик слідчого і не виїздити зі столиці. Засідання врешті перенесли на 11 годину 8 липня. Олена Данилишин, телевізійні новини CBN.
Проєкт «Комфортна громада» презентували у Кропивницькому. Це онлайн-платформа для кращої і простішої взаємодії громад і влади. Реалізує новий цифровий продукт громадська організація «Ліга вільних людей». У Кропивницький приїхали на запрошення голови облради Олександра Чорноіваненка. Платформа надає можливість робити фотофіксацію і одразу завантажувати на карту громади, наприклад, несанкціоновані сміттєзвалища, факти самовільного чи неналежного природокористування, пошкодження інфраструктури, аварії та інше. Відтак, влада на проблеми має реагувати оперативніше. Платформа є платною, кошти на придбання депутати повинні будуть передбачити в обласному бюджеті. Ми зараз будемо в програмі передбачати гроші обласного бюджету, будемо звертатися до відповідно громад для того, щоб це програмне забезпечення ми могли налаштувати в кожній громаді. Це покращить ефективність роботи як і для голови громади, так і ефективність управління кожного мешканця громади. Безпрецедентну для Кропивницького акцію влаштували екоактивісти спільно з рекламною агенцією «Антураж А». Задля збереження довкілля банерну продукцію, яку виготовляють рекламники і яка не є біорозкладною, передали у повторне користування на потреби зоозахисної організації «БІМ». Ініціаторка акції Євгенія Ткаченко каже, такі передачі планують зробити систематичними. Побачивши випадково рекламу сумок з банерів, які шиє харківська менеджерка, ми почали думати про те, що дійсно банери – це те, що зовсім не перероблюється, почали читати. Вони виготовляються з ПВХ, тобто пластик, який потрібно перероблювати спеціальними технологіями. І у світі є механізми для того, щоб робити шини з них і так далі. Але в Україні це відсутнє. Тож, сьогодні ми продаємо перші 30 квадратних метрів цієї банерної дякую. Дуже для ваших постиків. Банери виготовляють менш як за добу. Висить він від кількох годин до кількох місяців, а розкладається кількасот років. Рекламна агенція звернулася до клієнтів, аби ті повертали вже непотрібну продукцію. Поки ініціативу повторного використання підтримав один. Повернув близько 70 квадратних метрів виробів. Тут різні банери. Є банери, які використовувалися, наприклад, на протязі там, і 3-4 років, а є такі, які використовувалися тільки один раз. Ну, в залежності від того, яка інформація була надрукована на цьому банері. Тобто є такі, які, наприклад, на якусь там виставку, да, або до якоїсь дати приурочення, ну, вони разові. І а вже ж потім їх треба кудись утилізувати. І ми от вирішили таким чином. Очільниця зоозахисної організації БІМ Катерина Дорож зізнається, такий подарунок отримують вперше. І вже знає, як у подальшому використає колишню рекламу. Це дуже приємно, що в нас в місті є такі організації, які займаються насамперед опікуються тим, щоб екологічно чисто в нас було, а також і про нас не забувають, тобто про притулки. І використовувати будемо це підстилати або під хворих тварин, або ж постеляти наверх, щоб сонце не так жарило на тваринок. За 3 місяці екоактивісти разом із рекламною агенцією планують зібрати 1000 квадратних метрів банерної тканини. Найближчими днями колишню рекламну продукцію передають ще одній зоозахисній організації Кропивницького «Щасливий пес». Ірина Вернигора, Марія Тарасенко, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN. Роман журналіста з Кропивницького «Убивчий аромат цитрусових» Олега Бондаря став фіналістом міжнародного літературного конкурсу «Коронація слова». Участь у ньому кропивничанин узяв вперше. Олег Бондар пише понад 25 років. Роман «Убивчий аромат цитрусових» – це соціально-психологічна драма. Ну, писав я її десь довгенько, місяця 3-4 писав. Там, ну, вона зараз обсягом невелика. Ну, як у мене взагалі в основному герої – звичні люди, які потрапляють в дещо незвичні обставини. І або вони перемагають ці обставини, або обставини перемагають їх. Ну, в цій книзі саме обставини вийшли сильнішими. Тому кінцівка там трагічна і хеппі-енду немає. За даними синоптиків, у п'ятницю 3 липня очікується сонячна та спекотна погода без опадів. Вітер південного напрямку зі швидкістю 3-8 метрів на секунду. По області в день температура повітря становитиме від 31 до 36 градусів тепла, вночі 15-20 градусів із позначкою плюс. У місті Кропивницький в день повітря прогріється від 33 до 35 градусів тепла, вночі температура повітря коливатиметься від 16 до 18 градусів вище нуля. Радіація
інформаційний фон по місту складатиме 14 мікрорентген на годину.